Доброго дня, друзі, я вас всіх вітаю. На жаль, не можу, як бачите, в таких умовах, що я не можу навіть в якихось людських умовах робити етер. Тому я вибачаюсь. Хоча я думаю, що людині, яка живе звичайним, чесним життям і важкою працею заробляє собі на хліб, та плюс ще на громадську діяльність якусь, я думаю, що нема за що вибачатися по великому рахунку. Про що сьогодні хотів сказати? І також вибачте, що не дивлюся в екран, тому що я повинен дивитися зараз на дорогу. Знаєте, як я себе відчуваю всім конгресом? От чесно скажу, таке от в мене Останні дні таке цікаве почуття. Конгрес ще не почався. Він ще навіть не почав там свою діяльність, да, там якісь результати чи ще щось. А вже є наслідки. Вже стільки я побачив, стільки це явище. Ця подія допомагає зрозуміти, зорієнтуватися. Я сам не очікував, пам'ятаєте, я казав, що Конгрес буде лакмусовим папірцем, який проявить всіх і вся. Але це було таке зауваження, трошки, скажімо так, зухвале. Я сам не очікував, що час підтвердить правдивість і об'єктивність цих слів. Я просто шокований, чесно кажучи, роздивляючись навколо себе. Знаєте, ця ідея Конгресу, я себе зараз уявляю, так? Начебто я серед ночі включив ліхтарик. І ліхтарик мені освітив навколо мене те, що темрява ховала. Те, що здавалося в темряві, має зовсім інші, якби, форми, да? І що здавалося страшним, коли ліхтарик освітив, це просто старе трухляве дерево, наприклад, да? Або що здавалося, що воно нічого там нема, ліхтарик вихопив з темряви і показав, що там блищать ікла. Мені надіслали інформацію, і потім я сам ще зайшов на сторінку Конгресу і побачив, що там хтось поставив, бо там є рейтинг, це сторінка організації. Хтось поставив одну зірочку, саме низький рейтинг. І ця людина, вона з Чехії, вона є якимсь місцевим активістом, і ця людина написала щось про сепаратизм. Конкретно пункт 7 роботи чи завдань Конгресу. І пункт 7, якщо я не помиляюсь, я зараз не можу читати або кудись дивитися в сторону, здається, там йде мова про створення паралельних структур державної влади при умовах, що наявні структури не виконують свої державні обов'язки. Ця людина, яка вважає себе активістом, написала, що це є сепаратизмом саме справжнім. Він там з кимось листувався, і ідеї одні й ті ж, що я чую багато разів від всіх фейкових лідерів, фейкових організацій за кордоном, я маю на увазі. Бо за кордоном це все фейк, ліхтарик мені показав. До цього я щось підозрював. Когось там трошки зневажав за поверхневу таку діяльність, як я вважаю, да? Но ліхтарик Конгресу, він все вихопив з темряви. І на сьогоднішній день я шокований тим, яка фейковість і пропорошенковість організацій за кордоном, начебто їм, ну і справді зарплатню за це з адміністрації президента платить. І я також побачив, яка слухняність всіх організацій на території України. Тобто без команди,
без дозволу, без панського дозволу, панської грамоти, там ніхто нічого теж робити не збирається. Для того, щоб справді були якісь зміни конкретні, да, радикальні. Стільки слів багато. Радикальність, да, ми чуємо на кожному кроці. Бандерівці. І пишаємося тим. І все таке інше. Ну, якщо це патріотично-історичний гурток або секта, то так треба, я думаю, організацію називати, а не кричати про бандерівість і при цьому не карати жодного злочинця, який прикривається державними посадами, державними установами, державними функціями і всім таким іншим. Отже, ця людина з Чехії, вона написала, що поставила одну зірочку, замість там найвищого рейтингу в 5, да, можна поставити найнижчий, одну зірочку, і написала про те, що конкретно пункт 7 програми з'їзду цього, бо конгрес це з'їзд, хто не розуміє. І як можна назвати конгресом постійно діючу організацію, я теж не дуже розумію. І таких конгресів українців по всьому світу. І от в Австралії, наприклад, я показав посту, да, що конгрес австралійських українців вважає, що ОУН і УПА були колаборантами нацистського режиму. Навіть так далеко в своїй фейковій українськості ці люди зайшли. О. І ця людина пише про сепаратизм. І я намагаюся зрозуміти, тобто у цієї людини є сепаратизмом все, що не співпадає з політикою існуючої влади. Отак от людина за вуха притягає, це псевдологіка називається, я цьому навчаю. Тобто критика влади, це, ну, виходить, що це як прояви сепаратизму. Ну, добре, критика може ні, да? А от коли ти заявляєш, що державні установи не працюють, що державні установи, деякі, я не кажу про всі, але деякі, використовуються для прикриття злочинів, для планування злочинів, розробки злочинів та втілення цих злочинів в життя, які закінчуються, ну, не просто чимось, а смертями. Я не кажу про те, що якась державна установа комусь зіпсувала настрій. Ні, я про це не кажу і з цим фактично не борюсь. Я кажу про те, що якісь державні установи, люди сіли і, використовуючи свої повноваження і владу, яку їм дав народ України у результаті виборів, у результаті праці виконавчих структур влади і все таке інше, ці люди сідають і придумують, як позбавити життя або здоров'я пересічного українського громадянина, якщо він не вписується в цю матрицю пограбунку. Це матриця пограбунку. Багатомільйонного населення, яка існує фактично в Європі і в 21 сторіччі, і ніхто нічого не може поробити. І коли я вивчав це явище, я прийшов до висновку, може він помилковий, поясніть мені, може я помиляюсь спокійно, аргументами, без обзивання, називання мене там чуркою, казахом, чи де я знаходжусь географічно, бо це не є аргументи в сучасному світі. Хто застряг в 19-му ще сторіччі. No. Поясніть мені, що я помиляюсь. Але я прийшов до висновку, що група людей використовує державні заклади України для процесу пограбування багатомільйонної нації. І цей процес є руйнівний для могутності України та її державності. Україна втрачає завдяки цьому процесу, саме цьому процесу. Не тому, що Рустам скликає якийсь конгрес або надав таку ідею, я так думаю. А саме тому, що ці люди, використовуючи повноваження і викручуючи закони України, щоб це була лише вулиця з одностороннім рухом для українського народу, ці люди нещадно грабують цю країну і цим вони її роблять слабкою дуже.
І тоді з'являються якісь зовнішні агресори, і тоді втрачаються якісь території, і тоді збройні сили є лише на папері, а насправді вони ні на що не здатні, і взагалі мораль абсолютно низька, і там половина людей переходить на сторону ворога. І я вважаю, що ці процеси продовжуються. І ось на цьому пункті у нас великі розбіжності з багатьма так званими патріотами або громадськими активістами. Багато активістів чомусь собі поставило, там, де пролилась кров на Майдані, вони поставили собі таку позначку. І от до цієї позначки вони все поясняють, що в Україні не було справжньої державності. А от з 14-го року у нас з'явилася справжня державність тепер, не фейкова. Вони поясняють, що все це були попередники, що все це був режим Януковича, ото вони злочинці. А все, що з цієї позначки, з лютого 14-го року, з травня 14-го року, це все вже справжнє. І що треба, як ця людина, яка назвала скликання Конгресу і конкретно сьомий пункт програми Конгресу, що це є сепаратист, ця людина рекомендує, вгадайте, що вона рекомендує. А вона рекомендує те ж саме, фактично те ж саме, що порекомендувала цей так званий Конгрес українців Австралії на моє зауваження про поліцейську брутальність відносно ветеранів війни на Сході. Ті порекомендували, нехай ці ветерани дотримуються закону, і тоді в них не буде проблем з поліцією. Отаке була відповідь людей, які вважають себе українцями і при цьому мешкають в Австралії, да? Де закон однаковий для усіх. І ця людина також дала рекомендації, що треба підтримувати поліцію, допомагати роботі НАБУ, допомагати роботі там САП, прокуратури і всіх інших. І тоді буде порядок з корупцією. І тоді все налагодиться і все таке інше. Ця людина належить до тих, хто вважає, що в 2014 році, в лютому 2014 року, поставили позначку таку, да? Стовп такий кілометровий. І от з цього стовпа вже в нас є держава, вже в нас є цивілізоване суспільство, вже ми здобули оцю ознаки справжньої нації, ознаки справжньої держави. І я з цим не погоджуюсь. І я на це вказую. Бо я побачив, що ніякої держави не здобули. У сенсі держави, якщо ви розумієте, про що я. Я не кажу про якісь юридичні папери, про представництво за кордоном, що є посли України, да, є президент України, да, є там міністр іноземних справ, і всі ці ознаки державності України. Я не про це кажу. Я кажу про державу, яка піклується про своїх пташенят, про своїх громадян. Я кажу про державу, в якої є справедливість і однакові правила для всіх. Це я вважаю державою. Все інше я вважаю якимсь тимчасовим державним формуванням, яке йде, можливо, до краху, або до революції, або до оновлення. Але так не може продовжуватися постійно. Такого не буває. От. І я звернув увагу на те, що нема державності, коли спилили дерева, яких були позначки куль, хто звідки стріляв на Майдані. Я побачив, що ще не здобули державу, коли садовника випустили під домашній арешт, і через 3 доби ця людина вже була в Росії. Я побачив, що нема держави, коли в Іловайську оточили наших бійців, і я не розділяю ЗСУ, якісь там поліцейські підрозділи чи Нацгвардія, чи добровольчі батальйони. Тому що в справжній державі це не розділяють. В справжній державі, державі нації, захисник батьківщини, це захисник батьківщини.
І до цієї людини найвища повага. І ніхто, окрім його побратимів, не має права навіть його судити або обговорювати його поведінку. Окрім конкретного злочину у вигляді зради, переходу на сторону ворога. Тоді всі можуть про це говорити. Розумієте? І в той момент, коли цих людей оточили, коли цих людей, як в тирі, розстрілювали, так звані представники держави приймали парад. Якийсь совковський парад на Хрещатик. Для мене, для людини, яка звикла до справжнього суспільства, справжньої держави, справжніх функціонуючих державних органів, це була ознака, що державності ще українці не здобули. Це була ознака того, що ще дуже-дуже багато треба пройти і навіть знищити перешкоди на своєму шляху, щоб здобути державу і стати справжньою нацією. І таких випадків, їх тисячі, якщо не більше. І 10 тисяч кримінальних справ на захисників батьківщини – це не фантазії Ташбаєва, і це не щось таке, що там якийсь фантастичний серіал ми дивимося. Це правда, це те, що є. Насправді. Постійне викручування, постійні подвійні стандарти. Якщо це мені, то ми такі закони будемо застосовувати, да? Або таку етику, або таку мораль. А якщо це мені немає від цього, то ми таке будемо застосовувати. І це я бачу постійно. Я це бачу і в націоналістичних організаціях в керівництві, і за кордоном, і де завгодно. Злочини, справжні злочини проти своєї нації, існуючі влади в Україні, люди виправдовують, багато людей цих виправдовують, тому що вони за собою відчувають це рило в пуху. Вони, може, подумки ставлять себе на місце цих людей і в серці, в душі розуміють, щоб вони поводили себе абсолютно так же, якби в них була можливість. І тому вони спокійно на це реагують. І тому у них все нормально з цим. Особливо все нормально, коли ти один з очільників якоїсь організації, де підлегли тобі несуть, да? Щоб ти не сидів за кермом вантажівки, як це роблю я, да? А щоб ти сидів в якомусь затишному офісі і писав папірці про те, як треба розвивати націю, да? Як треба розвивати державу, як треба виховувати молодь і все таке інше. При цьому називаючи всіх інших провокаторами. До таких висновків я дійшов, мої любі друзі. Я побачив стільки фейку за кордоном, бо моя перша реакція була, я не розумів, чому люди починають ховатися, боятися, щось мені розказувати про своїх родичів в Україні. Коли я їм почав пропонувати якісь конкретні дії, мені люди почали розказувати, що в нас родичі, ми боїмося за наших родичів в Україні. Я так, ну, не міг зрозуміти, що мається на увазі, при чому тут родичі взагалі. Розумієте? І отакі у нас сидять теоретики. Ну, цьому пану, я сподіваюся, що ви в коментах про сепаратизм трошки навчите. Пана, який знаходиться в Чехії, як я розумію, багато років і мешкає в суспільстві, де закон однаковий для усіх, і де і римське право, і НАТО, да, і всі діла. І при цьому він вважає, що в Україні ну, треба просто допомагати деяким державним установам навести порядок остаточний. Да? Або другий пан, який писав в коментах, на жаль, я не маю часу там детально відповідати. Цей пан використовував якби такий прийом, який полягає в тому, що він щось заявляє, а потім вам пропонує доказати, що це не так. Це такий некрасивий прийом, скажімо так, називається. Ніхто вам не повинен нічого доказувати або розказувати. Або він почав
каже, наприклад, от ви мені в двох словах поясніть, який ви бачите вихід ситуації. Ну, замість цього, і всі йому кажуть, так підіть, подивіться відео Ташбаєва, да? Підіть, почитайте його пости. І тоді у вас буде уявлення, який вихід. А тут ні, тут ні-ні-ні, нам от зараз і скажіть, і таку чарівну формулу напишіть. Ця людина, що саме дивно, була одним з сотників самооборони Майдану, і ця людина входить в центральний провід КУН, Конгрес українських націоналістів, який є політичним, скажімо так, нащадком однієї з фракцій ОУН, тому що так запекло боролися, що ОУН роздрібнили навіть на декілька фракцій. Така запекла була боротьба, на жаль. Бо боролися самі з собою більше іноді, ніж з зовнішнім ворогом. І коли бандерівці стріляли і вбивали мальниківців, а мальниківці робили те ж саме до бандерівців, то це, я вважаю, не просто жахлива сторінка української історії. Це сторінка, яку треба, щоб кожний український націоналіст, патріот, взагалі людина небайдужа, яка стає до лав боротьби, це повинно бути перше заняття в першому класі цієї школи націоналізму. Це перше, що люди повинні вивчати, це скільки людей загубили самі собі. Щирих, чесних людей, які взяли в руки зброю, мали сміливість на таку самопожертву, щоб стояти за українську самостійну соборну державу. Це треба вивчати з самого початку. Починати треба з цього. І тоді, може тоді, ми зможемо виховати покоління справжніх, сучасних українських націоналістів, яких не можна буде роздрібнити, яким не можна буде вкинути якийсь фейк, якесь зелене сале, якусь компрометуючу начебто інформацію одне про одне. Це те, чим займалося НКВС, КДБ. Почитайте історію, там, ну, порозмовляйте з ветеранами цих організацій, вони вам розкажуть всі ці методи. І тоді таких людей не можна буде на них вплинути вкидами цими, да? Коли ці люди будуть шляхетними та ввічливими, і цим будуть відрізнятися від цієї всі сволоти, яка лізе в Україну, щоб відтяпати собі шматка. Від них треба насамперед, від своїх ворогів, відрізнятися. Ввічливість, доброзичливість, шляхетність. Вміння одне одного чути. Ось що повинно відрізняти справжніх українських націоналістів. Мені зараз одна з читачок, яка є моїм послідовником, надіслала скріншоти, як вона полаялася з людьми, які теж є якби прихильниками моїх ідей. Як вони розлаялися там, це треба бачити. Я їй написав, це хрестоматійний випадок. Його взагалі треба якось викарбувати в історію і на ньому вчитися, як не треба робити. Вона перепостила там, де я сам себе називаю американським ідіотом. Замість того, щоб правильно це оформити, або сказати, ну, якось подати це правильно, людина поспішила і видала це так, що коли інші люди читають, то їм здається, тим паче не з моєї сторінки вона це взяла, а з якогось там вже інтернетного ресурсу, який перепустив. Вона взяла і це так подала, що начебто хтось мене обзиває. Уявіть собі реакцію людей, які є, наприклад, там, прихильниками моїх ідей. Вони це побачили. І вони одразу на неї. Якого ти? Ти що? Хто ти така? Не такий же він і дурний? І все таке інше. Вона замість того, щоб спокійно витримати паузу, вона сказала, я не вспіла. Не буває такого на інтернеті, що ну, не вспіла. Спокійно треба проміркувати, а не одразу. Емоційність нас, кров починає, да, кипіти. Спокійно пояснити, що це слова самого Рустама Ташбаєва. Це він іронізував над собою.
отаку сентенцію написати, і усі б одразу заспокоїлись. Вона не здогадалася цього зробити. Що вона здогадалася? Ах, ти називаєш мене лярвою, то ти курва! Зрозуміло, да? Відповідь теж пішла, а потім її там хтось банить, а хтось вже розбанюється. І вони між собою позабанювалися, коротше. Я на це подивився. Перемогти? У боротьбі запеклий, небезпечній, маючи такий бекграунд, таку підготовку, повторюю, неможливо. Знаєте чому? Тому що ворог завжди вам кине ваш натовп якогось таракана, таргана, і ви будете бігати за цим тарганом, а ворог спокійно вас один за одним знищить. Хто буде відбігати від натовпу, да? Від організації, від когорти, від фаланги, да? Чим грецька фаланга була міцна, да? Тому що це була фаланга, це була формація, яку неможливо було роздрібнити. Чим римська когорта була маніпула сильна? Тим, що це була формація, яку неможливо було фактично роздрібнити. І от ви жодного імунітету до цих засобів не маєте. І перемоги не буде. Тому перемоги не буде і бути не може. І поки ми не навчимося сучасним, для початку, сучасним методом комунікації, перемоги не буде. Ось такі у нас тут шляхи. Штаті Оклахома. І коли я розказую про про сучасну етику, да, корпоративну, наприклад, яка існує в Сполучених Штатах, в Німеччині, Франції, там інших країнах, да, коли я розказую про сучасні методи спілкування одне з одним, коли я розказую про все це, я хочу до вас довести, що це те, до чого ті суспільства успішних людей, суспільство справжньої державності, вони до цього прийшли. Вони до цього прийшли. З якого моменту? З моменту, коли ще вони трощили одне одному черепи на території, яка зараз називається Західною Європою. Хто це не розуміє? Вони трощили одне одному черепи, вони були дикунами, яких Цезар та римляни привчали, да, до якихось там нових засобів державності, управління, інфраструктури і все таке інше. І вони з того рівню дійшли до рівню вічливості, да, етики і всього цього. Для чого це вони зробили? Бо без цього нема ефективного суспільства. Без етики відповідної, без вміння не судити людину поверхнево, нема сучасного суспільства. Ефективного, я маю на увазі. Ефективного. Чому? Тому що у вас півдня піде на сварки. А у американців ні. У американців півдня на сварки не піде. Тому що американець, по-перше, щирою посмішкою зустріне незнайому йому людину, надасть їй кредит довіри, а не ваше. А ти підарас, і от поки ти мені не докажеш, що ти не підарас, я тебе за підараса буду вважати. Це у вас це так. Ну, це ще йде з східного сусіда, в них такі взаємовідносини, і багато з вас саме такими взаємовідносинами, ну, методологію, я кажу про методи, да? Саме такими методами користуються. Американці дають одне одному кредит довіри. І вже якщо і виключно, якщо ти будеш поводити себе, не відповідаючи тому кредиту довіри та пошани, який ти отримуєш при першій зустрічі, тільки тоді цей кредит буде зменшуватися і може зійти на нівець. Але твоїми зусиллями, а не тим, що хтось сказав, що ти поставив 6 наметів за 22 гривні і зробив це на гроші ДНР, ЛНР. Зрозуміло? Ось чим відрізняється. І тому це суспільство таке ефективне.
І тому це суспільство таке багато. В Сполучених Штатах Америки 325 мільйонів населення зараз, хто не знає. 325 мільйонів населення. 10 років тому, я не знаю, що зараз на 325 мільйонів населення, але 10 років тому в Сполучених Штатах було більше, ніж 1500 мільярдерів. Мільярдерів. Ну давайте, нехай буде 1500 на 300 мільйонів населення. То на 50 мільйонів скільки повинно бути? Повинно бути 1/6 цієї кількості. Правильно? От і порахуйте пропорційно в сучасній країні, скільки повинно бути мільярдерів. Перед тим, як ви будете кричати про так звану соціальну справедливість. Бо коли я чую соціальну справедливість, це зразу Бразилія, Аргентина і їхні проблеми, комуністи, соціалісти і вся ця оця шалупень, що постійно кричить, що ми, що всім було справедливо, да, що всім було класно. І воно працює, як правило, перший рік, два, три, чотири, а потім ця система, вона все одно приводить до занепаду. Те, що відбувається зараз в Бразилії, коли в 2002 році прийшли популісти-соціалісти, і який зараз проблемні економічні ця країна. Дуже багато людей у нас, які чомусь не хочуть вони переглянути свою точку зору. Вони навіть не розуміють, що перегляд своєї точки зору регулярний, да? Раз на рік, раз на півроку, раз на 5 років чи ще щось. Це обов'язковий процес будь-якої еволюції, будь-якого еволюційного процесу. Якщо ти не переглядаєш, пам'ятаєте, пан Деніса Бубатіров, да, мені пишуть зараз, ой, ви там одне одного, може, не зрозуміли, може, треба знову, може, треба ВТР. Ні, не треба ВТР. Людина, якій я разів 5 запропонував трошки посунутися, спробувати навіть уявити. Я казав, не кажи, що ти не правий, там, я не змушу тебе щось визнавати чи ще щось. Я не змушу тебе нічого це робити. Просто уяви собі в своїй фантазії, що ти на хвилинку, що ти не правий можеш бути. І що тоді? Яку тоді ти якби висновки зробиш? Зроби їх якби заново, спробуй. Просто теоретично. Людина була не здатна на це. Людина просто вперлась як носорог і цим рогом давить, що ташбаю, брехня, маніпуляція. Козаків усіх вважає зрадниками і алкоголіками. Що я можу зробити? Це молода людина. Що казати про людину, якій там 50 чи 60 років? Це молода людина, і в неї зацементовано мізки. То про які, я вибачаюсь, поступовий рух вперед можна щось казати? Ні? І це ми бачимо і всіх закордонних багатьох, да? Вибачаюсь, організація. Це Оклахома-Сіті. Оце такі шляхи в Оклахома-Сіті. Тут мешкає купа індіанських племін. В них трошки грошей обмаль. І отаке вони тут влаштували. Ну добре, давайте я буду закінчувати цей етер. Мені там трошки дзвонять по роботі. Треба щось з'ясовувати зараз буде. І я думаю, що ви зрозуміли те, що я намагався вам тут таких ідіотських, я вибачаюсь, умовах донести. На вигластво, впертість, подвійні стандарти, що коли мене це не стосується, то все нормально в країні, а от коли мене це зачепить, да, мої грошики, да, мою сім'ю, моє здоров'я, от тоді я вже почну кричати, які вони, яка ця влада злочинна, правильно? Ну, все це є величезною перешкодою. І без вирішення цих недоліків, дуже серйозних недоліків, нічого не змінить. Дякую за увагу і до наступного етеру.